Сонечка, сьогодні нам дядь Юра зробив маленьку екскурсію. От на такому малиші. Ми виїхали. Опа! Недольот. Ми виїхали. Луни на руна. Давай! Сніжок у нас, як бачите. Зараз у нас. Травень місяць, перша з нами. Запалав, це було як в сні, я тобі говорив, як ти мила мені, і не маючи слів, обіймавши є сил, небо моє, білі веди, я до тебе крізь сон, і до тебе крізь час, цілий світ, тільки про нас, обираю своїх, але всі про своє, тільки на самоті, серце не підведе. Тільки у твої.